Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні до мене завітав талановитий співак, романтик української естради, мій друг, народний артист України Віктор Павлік. Ти подобаєшся мені. Можна я тебе поцілую? Завдяки цій відомій пісні зізнаватись у коханні стало так легко. І тепер сотні сердець б'ються в унісон. Просто, щиро, відверто. Саме так звучить кожна його пісня. Віктор Павлік – народний артист України, романтик української естради. З юнацтва Віктор Павлік був учасником багатьох популярних колективів. Та шалена популярність до артиста прийшла за часів уже культової «Території А». Тож з упевненістю можна сказати, що музичних вершин артист досяг завдяки своєму таланту, наполегливості та постійній праці. Атмосфера під час його виступів особлива, наповнена вірою у Бога та Україну. Люблячий чоловік, зразковий тато, дбайливий дідусь, вірний патріот своєї країни. Тож зустрічаємо на нашій кухні цього вічно молодого, романтичного рок-н-рольщика з його смачною та оригінальною авторською стравою. Доброго дня, Михайло Михайлович. Вітя, я тебе радий бачити. Я радий тебе бачити, дякую, що ти завітав на нашу кухню. Прекрасна і, кухня. Розказуй, якою стравою ти сьогодні порадуєш українців, тому що ми готуємо тільки в основному українські страви. Українські страви. Ну, Михайло Михайлович, прості, щоб кожна господиня могла приготувати. Так, бачачи інгредієнти на столі, я думаю, що всі телеглядачі зараз зразу зрозуміли, що це буде курча, яке я приготую тим чи іншим чином, але є помідори огірки, буде салат. Курча табака чи курка табака? Курча табака, правильно. Любиш молоденьке? Так, молоденьке курчатко люблю. Для того, щоб нам приготувати курча табака, насамперед потрібно зробити соус, який складається з таких інгредієнтів. Соєвого соусу трошечки наливаємо, маємо таку посудинку невеличку, ну, третинку. Так. Вистачить. Чесночок подріблений міленько. І насипається теж. Ну, можна весь висипати, як мені. Та давай, чесник не мішає. Не мішає ніколи. Від чеснику все нормально. Чесничок, саме українська страва – це чесник. Ну, так. Отже, в нас є цей соус, який досить просто робиться. Так? І ми беремо далі, беремо курча, розрізаємо його. От, бачиш, такий маленький. Почекай, може з тарілкою бери? Ні, Михайло, я вже беру його на дощечку відразу. І, перепрошую, беремо такий найбільшенький ніж, який тільки може бути у нас, щоб було легко розрізати маленький курча. Ага, ні, я почну його переверну з тої сторони. Курчата такі. У вас випасаються, Михайло? Так, хороші. Так, пасуться, так. Пасуться у вас, випасаються. Хороші курчатка. Ми його розрізаємо навпіл. Так, трошечки. Опа, туди. Павлік, воно... так. Ти тричі одружений. Бог любить трійцю. Бачите, як? Дивіться. О, раз. Так, ти не одумлікайся, не з'їжджай. Зараз я серветочку. Не з'їжджай, спитай. Курча курчом, а три рази одружений був. А ти знаєш, що кажуть, що шлях до серця чоловіка лежить через... Через шлунок, правильно. Через шлунок. Так, так. Відбивати, мушу відбити, Михайло Михайлович, молоточок. Ану, подайте мені оцей, Михайло Михайлович, молоточок. Давай. Трошечки відіб'ємо то курчатку. Так, акуратненько. На кухні в себе можна це робити конкретніше, сильніше. Бити я зараз просто боюся сорочку замастити. Та, звичайно, вона ж дорога, це ручна робота. Ручна робота, хороша. От, відбиваємо трошки курча, так як воно молоденьке, його сильно не потрібно відбивати. Формально зовсім трішечки. Перевертаємо з другої сторони, робимо це саме. Михайло Михайлович, як у вас завжди все смачне, все добре, все свіженьке. І все по-нашому, по-українськи. Відбили ми трошки курча. От, кудись туди. Так. І тепер ми це курча кладемо трошечки в цей соус. Обмочуємо трошечки в цьому соусі. Так, трошки і перець туди-сюди. Зараз з усіх сторін. І ми його... Так, включаємо сковорідку, тому що ми його будемо смажувати на сковорідці. Включаємо сковорідку. Включаємо цю штучку. Я, щоб розгріти сковорідочку, піднімаю максимально. Так. Але поки у нас нагрівається сковорідка, я беру курча, кладу в холодильник. Так, давай ти поможеш.
Холодильник, звичайно, теж наш український, хороший. Так, все українське. Все українське, все хороше наше. А яке ти м'ясо любиш? Ну, чесно, курятину, Михайло Михайлович. Так? Дуже люблю курятину, індюшатину дуже люблю, баранину люблю, бо вона їсть травичку. Так, все чистеньке, так. Свіже, хороше м'ясо. Ну, я хочу тобі сказати, що м'ясо курки використовують для відновлення фізичних сил. Воно допомагає тримати себе в тонусі. Навіть на дієті можна дозволити собі ласий шматочок цього м'яса. Детальніше про цікаві та потрібні речі ви дізнаєтеся з рубрики «Корисно знати». Куряче м'ясо є основою раціону здорового харчування. Курятина має 20% білків, які необхідні для людського організму, та лише 10% небажаних ненасичених жирів. Вона має властивість краще засвоюватись, ніж будь-яке інше м'ясо. Курка містить залізо, магній, цинк, фосфор та безліч вітамінів. Куштуючи курятину, ми застерігаємо себе від інсульту, інфаркту міокарда і однозначно позитивно впливаємо на обмінні процеси в організмі, функціонування нервової системи. Куряча грудка вважається дієтичною, тому часто використовується для приготування бульйонів. Завдяки курятині ми підтримуємо здоров'я шкіри і нігтів, робимо міцнішими зуби та кістки, покращуємо самопочуття, пам'ять, а головне – тримаємо себе у тонусі. Адже навіть на дієті можна дозволити собі ласий шматок цього смаколика. Отже, пройшов час, я свято вірю, що наша курча замаринувалася, Михайло Михайлович. Тепер ми його дістаємо з холодильника. Дістаємо це курчатко на дошку. Можна прямо тако і викинути. Беремо майонез. Так. Хоча перед цим я трошечки, Михайло Михайлович, українська груба сіль. Груба сіль, корисна. Правильно. 4-5 грам людина кожен день повинна використовувати. Екстра солі не люблю ці олівкові білі. А отаку кам'яна домашня. Отаку кам'яну українська, українська, правильно. Да. Вона навіть трошки вроді така йодована, йодом попахує. Так, це так, дуже, так. Дуже, дуже корисно. 4 грам, 5 грам людина кожен день повинна вживати сіль. Ну, не дарма кажуть, що колись давно-давно сіль важилася на вагу золота. Міняли скільки солі, стільки золота. Так. Хтось був, ну, як кажуть, не дурний, знав, що це цей. Переціль. Так, давай. Тепер беремо майонез. Ну, по ідеї, його треба робити так, ну, руками, але я не дуже хотів би давай. Руки свої вимащувати так сильно. Ну, як? А потім помиємо повітря, добре. Да, ну, да, так, да. Майонезом. Так, тепер ми перевертаємо курча з іншої сторони. На сковорідочка нагрівається. Так, так, так. Кажуть євреї, щоб був хороший чай, не жаліти заварки треба. І побільше води, Михайло кажуть. Так, ми зробили це. Сковорідка розігріта. Дивіться, ого, добре зігріта. Супер, я думаю, з 9 я трошечки до 5. Так. Беремо олію, щоб смажити. Олія має бути рафінована, тому що не рафінована йде до салату, а побільше олії. А не рафінована... Тобто рафінована йде на смажку. Угу. Гарно розігріта сковорідка має бути. Супер. Ну, я боюсь, що воно зараз буде дуже скорчати. Нічого. Правда? Трошки є, трошки є. А я що казав? По-українськи, до речі. Михайло Михайлович. Накривай. І накриваємо. Накриваємо цю штучку. Твій любимий тост. Я хочу сказати, що тости в мене зазвичай є дуже-дуже прості. Зазвичай я не розказую так багато, як це є, наприклад, традиційно в Грузії, де там якісь бусинки розірвалися, розсипалися, діти повиростали, і так далі, по півгодини. А в мене є дуже простий тост, який я кажу по-простому, по-людськи. Дорогі люди, друзі, коли я там за столом кажу, дорогі друзі, дай Боже щастя, здоров'я, успіхів в коханні, всього саме-саме найкращого, Божого благословіння і мирного неба над головою. Ну і, звичайно, многая літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа. Молодець, без фонограми. Згідний. Ну так, школа Оксани Білозір, Київський національний університет, культурний мистецтв, червоний диплом. Да. Отже, в нас, Михайло Михайлович, це є. Давай. Ми дістаємо. Ставимо. Ставимо. Кладемо цей папір, такий спеціальний, воскований, чи як то його назвати, навіть не знаю правильно. Давай тепер попробуй. І... Ух ти, яка... Та її вже можна їсти, ту курку. Ні, треба ще... Її вже можна їсти. Але так, тепер лопаточки є. Давай. Помагайте мені. Так. Помагайте мені, я тако підтримую. І кладемо абсолютно... Вірно. Класика. Класика. Тепер, не гарячий. Ні, не гарячий, Михайло. Тепер я беру я.
Або давайте виберіть, а я буду включати. Духовку ми включаємо на 200 градусів температуру і ставимо на 20 хвилин запікати. При температурі, повторюсь, 200 градусів. Так, добре. Ух, який апетитний курча виглядає. Супер. Слово. Так, тут у нас вже верх-низ, бачите, включений. На скільки хвилин? На 200, 20 хвилин. 200 градусів, 20 так. хвилин. І запускаємо. І натискайте і посередині. Опа, пішло. Пішло. Пішов відлік в зворотню сторону. Для голосу сирі яйця п'єш? Ви знаєте, навіть, напевно, що волі по неволі це само собою стається, тому що я просто люблю сирі яйця пити зранку. І навіть не курячі, а ці маленькі перепелені. Правильно. Так. 4-5 яєць. Я часто буваю, що так сідаю на тиждень-два. Ну, що треба часто це робити, довго, але тиждень-два, потім ну, якийсь перерив. Але я не знаю, чи воно до голосу допомагає чи ні, але от кажуть, що яйце сире дуже корисне. Дуже корисне. Курячі яйця доступні та мають безліч рецептів приготування. А українські господині використовують їх не лише на кухні, а й в господарстві. Детальніше в рубриці «Еко-тренд». Страви з курячих яєць – улюблені ласощі багатьох народів. Курячі яйця багаті вітамінами і мінералами, протеїном, який практично повністю перетравлюється організмом. Твердження, що яйця не корисні для здоров'я людини через вміст холестерину, вважається застарілим і віджилим. Звісно, найбезпечніші та найкорисніші – це домашні курячі яйця. Переконалися у цьому і на фермерському господарстві «Ятрань» сім'ї Поплавських. Усі тваринницькі ферми у господарстві, що на Кіровоградщині, вирощують тваринництво тільки на натуральних кормах з власних полів. Фермерське господарство повністю відповідає за якість сировини. Ферми забезпечені тільки натуральними, корисними, справжніми кормами, що дозволяє випустити на прилавки крамнички поплавок продукти найвищої якості. Вживайте українські та екологічно чисті продукти і будьте здорові! Поки курча готується, ми приготуємо легкий овочевий салат. Беремо огірки та помідори. В даному випадку я візьму один огірок і один помідор. Ну, а ви можете собі взяти це, ну, більше, так, правильно? Так. Там 5 чи 6, залежить скільки людей. Я це роблю дуже швидко. Раз, два, так. Наприклад, навпіл розрізаю огірочок. Я люблю такими досить крупними такими кавалечками, так як кажуть, по-сільському. Щоб воно було відчутно. Натуральний український і сільський. Абсолютно вірно. От є огірочок. І ріжемо навпіл помідор. Так, у нас помідор теж практично майже вже є готовий до салату. Сіль, перець трошки. Сіль має бути крупна, так як крупний, казав. Український, сільський. Помолу сільський, так. Трошки беремо перцю. Так, чуть-чуть. І олії лиємо. Так, оливкова олія, запах має бути нерафінована. Може бути соняшникова, може бути кукурузяна. Оливкова, хто яку любить. Пізніше можна нащипати, вон у нас є, наприклад, базилік. Я зроблю таке, Михайло Михайлович, руками прямо, руками. Руками, я кажу, що воно корисніше навіть, чим різати любу зелень. От, нащипали базилік. І салат собі чекає свого, як то кажуть, часу, щоб його споживати. Курча в нас готується, а ми, поки що, Михайло Михайлович, граємося з яблуком. Тому що курча ми пізніше будемо приправляти яблучком. Давай. Ставлю сковорідку назад собі. Ставлю сковорідку, включилося у нас цей. Є, зараз на сковорідку нагрівається. Беремо яблуко. Так. Його треба почистити, Михайло Михайлович. Ти нарешті отримав звання народного артиста України. Розкажи, де і як, а головне, з ким ти святкував? Михайло Михайлович, ну насамперед мені дуже приємно, що президент все-таки підписав мені звання народного артиста України. Приємно те, що я працюю в Київському національному університеті культури і мистецтв старшим викладачем, естрадний вокал, факультет, так? Уже як народний підеш на посаду професора. Однозначно. Дякую, Михайло Михайлович. Яблучко почистили. Чим займається твій син зараз? Старший, менший. Старший, співак теж. Старший Олександр. Пішов батька. Так, старший пішов батька в корінь. До речі, він мені подобається краще, чим він співає краще, чим ти. Однозначно. Так, батьки ж і мають. Ой, діти ж мають бути краще батьків. Тоді батьки є задоволені, правильно? Так, так, так. Ріжемо. За нами йдуть всі, хто краще нас, так? Абсолютно вірно, Михайло Михайлович. Значить, у нас, поки сковорідка, щоб беремо вершкове масло, звичайне. Угу. Вершкове масло, хай буде, дайте мені якусь вилочку чи що-небудь. Ложку, добре. Беремо ми масло. Не треба шкодувати. Так, трошки його, щоб воно було, як кажуть, добре, щоб воно було нормально. Так. Яблуко ми ріжемо такими квадратиками. Середніми квадратиками, щоб це ми будемо це обсмажувати. Так, так, так. Беремо так. Це яблучко, будемо його обсмажувати.
Курча у нас, як ми розуміємо, вже там на підході. Так, на підході. Воно там собі загорає, засмагає. Солярій. Як то дівчата ходять в солярій. От, у нас є яблуко, у нас є ложка, яку я вже. Так, розігріта сковорідка. Майже добре, навіть я трошки додавлю, тому що в нас... Так, щоб швидше. Так, щоб швидше було. Розігріваємо сковорідку. Михайлович. Та все. Так. Є. І скидаємо. Тако я зроблю. Так. Де-де. І тако прямо дощечкою. У сковорідочку ми кидаємо яблучко. Яблучко. Далі. Зараз хай трошки розігріється. Тому що далі у нас, Михайло Михайлович, піде трошечки куркумаця. Піде. У нас є коньяк, до речі, який не треба пити. Конячок. Значить, у нас далі до яблука доливається коньяк. Так. Який піде і має випарюватися. Угу. Так. Ой, клас який. Іде запах коньяку. Угу. Він випарюється. Запах коньяку, випарюється коньяк. Так. Михайло Михайлович, посипаємо трошки цукру зверху. Чуть-чуть. Зовсім цукру. Цукр, солодість дає цукор, так, добре? Угу. Тепер трошки куркуми даю. Угу. Зараз. Теж, я думаю, вистачить. Сіль, перець по смаку. Сіль має бути крупного помолу, звичайно. Сільський, да. Сільський варіант, так. Ні, так така сіль, вона і корисніша каміна, набагато. Каміна сіль. Да. Вона, звичайно, є набагато кориснішою, ніж оці всі мілкового помолу. Екстра різні, чуть-чуть да, перцю. Да, да. О, ну і таке. І в нас залишилося під кінець налити вершків. Да. Справжніх, домашніх, хороших да. вершків, наших українських. Сільських. Сільських вершків, так. А ну, я думаю, що вистачить. Як думаєте, Михайло? Достатньо поки. Достатньо. Достатньо, так. А зараз рубрика для вас «Секрети молодості» від Михайла Поплавського. Врятуватись від спеки можна дуже смачним і корисним способом – з'їсти натуральний домашній сорбет. Але мені особисто така назва не дуже до душі. Не українська зовсім. Я називаю цю страву домашнє низькокалорійне морозиво. Пропоную приготувати мій улюблений – скауна. Він буде солодкий, але на відміну від традиційного вершкового морозива, сорбет не містить тваринних і рослинних жирів. Сорбет або домашнє морозиво не тільки освіжає, а й піднімає тонус і надзвичайно бадьорить. В давнину сорбети робили зі снігу, з медом, фруктів та вина. Беремо м'якоть кавуна. І подрібнюємо в блендері. Класика. Додаємо ложку меду. Трохи можна лимонного соку. Чуть-чуть м'яти дати. Він дає такий дуже приємний смак. От таку суміш перекладаємо в формочку. І в морозилку на декілька годин. Через 3-4 години вже готовий. Ми беремо У мене завжди є сербет в морозильнику. Можемо ще прикрасити чуть-чуть. Дуже симпатично. І я скажу, що великий плюс сербету в тому, що він на 70% складається з води. Саме тому це ідеальний засіб для схуднення. Це дуже смачно та просто в приготуванні. Смакуйте самі і пригощайте гостей, дорогі українці. І як завжди, я вам бажаю жити на позитиві. Наше курча вже готове. Беріть свої фірмові рукавички, беріть наше фірмове курча. Було ваше, стало наше. Я дуже люблю курча, до речі. Давай. Так, а поруч кладемо наш легкий салат. Викладаємо зараз на тарілочку. Помагайте мені, Михайло Михайлович, я дозволю собі вам це зробити, звичайно. Дякую, шефе. Спасибо, батьку. Чуть-чуть ми його. Так, наше курча. Так, так, отже, для того, щоб курча табака коштувалось ще смачнішим, ми поллємо його зверху соусом. Значить, але спочатку поруч я викидаю. Прошу дати мені ложку, Михайло Михайлович.
дати мені ложку, ми викладаємо поруч, ну, замість гарніру, так, ми салатик поруч. Як в ресторані, як має бути. Та, наш простенький наш український салат. Ми поливаємо його нашою фірмовою цією приправочкою. Такого я зроблю, Михайло Михайлович. А, я все навіть не буду викидати половинку. Я думаю, що так буде гарно для краси. О, і для смаку. Ну, що скажете, Михайло Михайлович? Будь ласка. Запах неймовірний. Смачного, дорогі українці. Курча табака. Курча 500 грамів. Помідор 4 штуки. Огірок 4 штуки. Базилік 100 грамів. Часник 40 грамів. Петрушка 30 грамів. Майонез 100 грамів. Оливкова олія 50 грамів. Соєвий соус 100 грамів. Сіль та перець за смаком. Соус. Яблука 2 штуки. Вершки 100 грамів. Куркума 3 грами. Цукор 50 грамів. Масло вершкове 30 грамів, коньяк 40 грамів. Ну, а мені залишається побажати нашим українцям насамперед міцного-міцного здоров'я, спокою в душі, Божого благословіння, і нехай віра, надія та любов завжди буде з вами через те, що Бог є любов. Любіть один одного, і набагато легше жити буде на білому світі. Я вас люблю. Будьте здорові. Дякую тобі, Вітя, завітав на головну кухню країни та поділився рецептом такої розкрученої страви, як курча табака. З вами був талановитий співак, народний артист України, мій друг, справжній українець Віктор Павлік та шеф-кухар країни Михайло Поплавський. Заходьте на наш сайт, залишайте свої відгуки та рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну, їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Для вас лунає музичний подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський. Більше не зустрічай, поглядом серце своїм не край. Ти моє щастя, так і знай. Рідна, кохана, ніжна, Шикидин, берег турецький, то твій дім. А Україна, то мій рідний край. Я відлітаю, пробач, прощай. Тільки любов збережи, милий мій, ще раз кажи. Ти відпливаєш, мов дим, зірко моє, Шикидин. Моя Шикидин, моя Шикидин, ой, мама, Шикидин, Шикидин, ой, мама, Шикидин, Шикидин, ой, мама, Шикидин, Шикидин, знову повернусь туди, де живе Шикидин, ой, мама, Шикидин, Шикидин, ой, мама, Шикидин, Шикидин, ой, мама, Шикидин, Шикидин, знову повернусь туди, де живе Шикидин. Я залишу свій рідний дім, скажу так треба друзям всім своїм, і повернуся знов туди, де сходить зірка Шикидин. Я залишу свій рідний дім, скажу так треба друзям всім своїм, і повернуся знов туди, де сходить зірка Шикидин. Ой, мамо, Шикидин, Шикидин, ой, мамо, Шикидин, Шикидин, ой, мамо, Шикидин, Шикидин, знов повернусь туди, де живе Шикидин. Ой, мамо, Шикидин, Шикидин, ой, мамо, Шикидин, Шикидин, ой, мамо, Шикидин, Шикидин, знову повернусь туди, де живе Шикидин. Шикидин, моя Шикидин, ой, мама, Шикидин, Шикидин, ой, мама, Шикидин, Шикидин, ой, мама, Шикидин, Шикидин, в серці моєму навік мила Шикидин, ой, мама, Шикидин, Шикидин, ой, мама, Шикидин.
трошки дим, в серці моєму навік милешки дим. Я залишу свій рідний дім, скажу так треба друзям всім своїм, і повернуся назавжди, де співає шики дим. Я залишу свій рідний дім, скажу так треба друзям всім своїм, і повернуся назавжди, де співає шики дим. Ой, мамо, шики дим, шики дим. Моєму навік мила шики дим. Ой, мамо, шики дим, шики дим. Ой, мамо, шики дим, шики дим. Ой, мамо, шики дим, шики дим. В серці моєму навік мила шики дим. Моє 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 шики дим.